Так, все. Продовжуємо збирати бурячок. Ось до. Я з Польщі найняв польського робітника. Брешу, брешу, він з Чехії. Коли ви таке бачили, що в нас в Україні, ладно, це не Україна, працюють чехи. Чехи приїжджають на заробітки в Україну. Так, зараз я йду того. А, наймит катається собі. Я забувся, я думав, знаєте, як в обичній фермі треба. Почав грати. І по-новому. По-новому. Давай, сідаю в тракторець. Сідаю, той тракторець не їде. Fucking, fucking, fucking shit. А як кнопкою GPS включати? Аж зажимаєш, аж кнопку. І типа там настрой, ну типу там в окні, там треба розібратися, не? А блін, мій трактор не тягне вообще. 115 дохлих конів чи скільки тут. Що те вже повне? Буждинуть. А, ти тут розвертаєшся, ти не туди їдеш. Нас ще дуже. А, я зараз поїду висипати, мене вже. Повне вже майже. Я втикаю. Та бери собі, не трати паралельності там як-небудь. О, там ото й щось пропустив полосу там якусь. В коментарях жалувалися, що я не по GPS і нічого. А, ти не по GPS? Так. Нічого. То за мене писали. А тому що це бурячок. Зараз тебе повне. Зараз я повезу продам. Я не встигаю. Не їде. Ледве нас доганяє. Все, я повний. Блін, не їде скотина зовсім, треба на асфальт виїхати. Нарешті. Тут мотора взагалі не чутно в цьому тракторці. Виїхав, я вже 50%. Блін, ну типу я не зроблю нічого. Цей комбайн підходить погано. Треба зразу. А того в оренду брати не вигідно, він півмільйона стоїть, якщо взяти в оренду, то там треба, я не знаю, гектарів 100 засадити. Ладно, не 100, більше. Ой, менше. Що? Далеко возиш цей період? Ні, 500 метрів всього. Ага, все. Пожди, тебе тихо чутно, мені здається вчора було голосній. Вчора? Зараз. Там зовсім тихо. О. Баксі. Да, бабосики їх винуть. Що ми можемо собі дозволити? Закрить кредит. Шутка. Нібито нема кредиту. Я ж з нулем починав. Я це було б забавно. З нулем та ще й з кредиту. Я печу, я лечу, як пташка. Аби тільки мені ніхто не виїхав зараз, щоб я нікого не вбив. Шкода, що тут нема на трактора. Трактором перевернуть когось. Зараз вхожу в поворот. Тут додали звук хлябання бортів. Типу по горбах їдеш і борти хляб-хляб. Да, тебе не чутно через те, що гра голосна. Нічого собі, де на голос. Гучність персонажа. Хе-хе. Радіо. Ого. Ти вже там. Поки я зайшов в настройки зиркнуть.
Так, потім я гляну, скільки з цього поля вийшло. Яка тут плюс-мінус площа. І посчитати, наскільки то воно хуже чи краще. Взагалі-то я думав, цукрова і той, як тросник найдорожче. Чи може ні, фіг його знає. Ніколи його теж не сіяв. Оливок ніколи не сіяв. Винограду. Рисом треба рисові поля поробити. Та ну, якби там техніка до нього краще. Ні, тільки можна ж садити довгозернистий рис. Комбайном великим молотить, сівалкою великою сіять. Але І просто. понятним велосипедом? Ні, типу в калюжах, але він набагато дешевший буде. Але типу, знаєш, можна тим полем ти займаєшся, а тим я. Та ну я лише піду контракти виповняти. Ні, то кажу, ти будеш займатися нормальним рисом. То це треба мільйонерами стати, щоб купляти нормальну техніку. Ні, а як буде нормальна техніка, тоді взагалі контракти не цікава фігня. Засадив гектари коноплями. Все, Чого? я знов повний. Ну тут коноплі немає. Гриби можна точно садити. Так, все, знову база. Добрий день. Трактор не їде. Від слова зовсім. Я не чую. Тебе так твій трактор жужжить, що я тут не чую цього мотора від скутера. Реально, я б сказав, що тут щось стоїть, Це якийсь город. Ну, гібридна взагалі установка. немає просто. Але Це вихлоп всякий хоп навісить. вообще. Та в тебе там з форсунками щось. Нам Закупки спалки. подставу дали. Типа новий трактор в оренду, а вже димить. Українська солярка в Чехію попала просто. Блин, зато як роженеться, 53 навалює екстра. Якби це було в реальності 53 по нашій дорозі, Ну, ой-ой-ой. він поїхав. Хто? Трацкий. Трактор сам поїхав. Ніфіга собі. А це штучний інтелект заволодів. Так. 24, зараз буде 135 там. А я хочу глянути, скільки ми все-таки фінанси. Ми вже продали нас прибуток від продажі врожаю. Вже більше 50 і ще буде зараз бункер. Так що, блін, всього непогано виходить. Два рази більше, ніж від сої. Майже. Ладно, поки ще не знаю. Ще зараз побачимо. Але це мучительно, дуже. Чого? Ні, нормально. Раніше, я пам'ятаю, в 22-й фермі там був такий комбайн, як ти їздиш, який він не 6 метрів захвачував, а метр. Та не метр, метр, коротше, да. Два рядка там бере і все. Ну, типу, да, якби комбайна взяти, то було б крутій. Потім візьмемо комбайна. Не влізе в один прицеп ще ніяк. Щоб ти не робив, в один прицеп не влізе. А ще інша та грядочка. Почуєш ночі. Па-па-па-па-па. Ці ровчаки. Куди ці буряки висипаються? Та ні, не вліз, мабуть. Давай, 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 кажу. Щось там той трактор став? Чи що це? А смужку.
цей вже доробив, але він пропускав. Я пісеню ще там до пошуку. Так, нічого. Коли ти встиг? Оце як я їздив? Так. Чого собі ти швидкий? Як це він пропустив? Це ж воістину штучний інтелектус. А, екран свапає. Все. Газу дав, штани злетіли. Блін. І близько не влізло. А в мене чек горить на тракторі. 10 тисяч за процент виходить. 11. Диви, тут на дворі грузно. Такі сліди робить, що капець. Що це таке? Не їде взагалі. О, борти хлябають. А там може грязь просто. Та ні, нема. Цей трактор жур. А дощ вже не йде нарешті. Тишина. Ще одна та грядка. Ой-ой-ой, ай-яй-яй. Ні, дивись, якби туди якогось КамАЗа вилетали, вантажівку велетенську. Знаєш, типу, щоб менше кататися оце. То раз-два. Скоріше буде збиратися, чим комбайном, до речі. Майже скоріше, аби тільки той наймит покосив усе. Бо в комбайна жатка вукша. Там ще чуть-чуть. Їздити трактором якимсь гігантським. А це так треба. Мабуть, комбайн на таке можна купити. Але він дійсно буде менша продуктивність. Ні, ну якщо типу один буде займатися, то комбайн... Комбайном краще, так. Да. Двоє, то цей штукою. То цей штукою краще. Та-та-та, 53. Прибуток від продажу. 57-58, ППП. Це саме більше, яка була? Може, що? Ця посівка. Собирав. Вона одна тільки. Нічого. Типу для буряків ні. Що там 63? Це драв мені свій трактор. Підожди, а комбайн він зразу ж косить? Да, зразу косить. Ну а так треба ще косить перед. Та тим. Наставив усього дядька зарання, поки там це є. Наймити, дивися, він покосить. Комбайна в два рази вукша ця фігня, мабуть. Якщо не в два з копійками. Мабуть, ще в два з копійками. Я печу. Все рівно в один не влізе. Чи вже влізе? Ні, вже влізе. Ой, щет. Не влізе. Не? У мене повний. А, то я того трактора міг би взяти, він тягне краще, але чорт зім уже. Він їде помалій. Чок-чок, бурячок. 63 вже на буряках заробили. 70 буде. Тисяч. З осної грядки. А далі що, його грати треба? Так. Да. А просто перекультивувати. Буде штраф 15%.
тобто врожайність буде менше. То зараз воно, я думаю. Вставляй ми та нехай. Да-да, можна. Нам не чекати довго. То ти поставиш. Я? Я тільки в оренду плуга візьму, бо ти зараз візьмеш якогось 40 корпусного. А ту штуку. Є яка зараз із скидкою. Нас плуг є? А, ні, нам, та він не потягнеться і близько. Що це вже все вилізло? Дивись, 97, 98, 90, 100. Забавно. Ні, пожди. Але, блін, воно, звісно, тут, а... Ні, то цей плуг не потяг. А, ні, 210 коників. То чуєш? Блін, можна брати його. Я його купляю просто. У нас це буде... скидка, да? Да-да, то ж дешево. Придбати, так. І вертаю... Вертаю ту штуку. Так, повернуть. Яка косить був цієї. Нам не треба вона, так? Вона не наша. Вона не наша. Косили, то без. То це от. Ти можеш трактора взяти, з'їхати до магазина. Луга підчепить і кнопочку H нажать, щоб наймит. А, дивись, звізу такі коліяки поробив, будеш їхати подивися просто. Мені здається, взагалі проб'єми якісь стали. Якийсь пісок. Де? Yeah. Тебе теж вони є, да? Ну да. Я думав, що тільки в мене може промальовано. Це ж двір, блін. Двір як в селі після дощу, після весілля і дощу. Ти хочеш, щоб цей трактор тягнув? Да-да. Та по конях він підходить. Колеса просто вузькі. Так він загрузний хоче. Там пише, що плугу треба 210 коників, трактора... 8 корпусів. 230, прикинь. Це ж МТЗ. Ні, 230 коників, там колеса просто малі. Там, на ньому такі колеса мають стоять. Гігантські. Просто. А я поставив малі колеса, бо думав, що він буде буряки топтати, а він не топче буряки. Ну, взагалі, буряки не топчуться. А це тупо. Що їздиш, і буряки, і картопля, це в 22-й фермі повністю, що на неї наїхав, і рядки знищуються. Я не уявляю, як це працює. Як це ти наїхав, як тоді їх копати, як трактор має йти? Ну, в нас в селі завжди ж по рядках їздять великими колесами, і нічого. Нічого там не топчеться. Коротше, виходить два рази більше, ніж сої. Якщо ще з того поля вийде ще десь під 70 тисяч, 65 навіть. То в два рази дорожче, ніж соя. Але я поле так виутюжив. І від будь-янів, і два рази добриво, і каточко. Не поняв. А що це я нажимаю H і в мене карта відкривається? Карта? А ти на полі чи ти не на полі? А, тебе дозволів нема. Мабуть. Ні, є всі дозвола. А ти на поле заїхав? Так. Цікаво, зараз підійду гляну. Я вже лечу. Два прицепи буряків віддав. А за це, за того плуга древнього. Ти точно на полі? Таке відчуття, а та ти на полі. Дай на тебе сяду. Yeah. Цікаво, взагалі він тягне? А чого в мене сідає дядько? Поїхав перед. Він десь собі з куди йому краще почина. Куди ти сів? А я думав, ти сів. Прицепа пропав. Тут в тракторах є друга сідушка, за її не можна сісти. Обідно, скажу, обідно. Так, хочу перевірити, чи буряки давляться. Оу, щет. Вони давляться.
Капець, у ковбеса. Прицепа ковбаси. Надо було на цього трактора якийсь маленький якогось. Ой, широкий ставити. На якого? На цього червоного. Так вони ж це взагалі два. Багацько кольос. Ні, типа, щоб одне було, але. А я ж думав, що топтать буде. Я поставив отакі, типа, не топчуть. Здвоєні вузькі, типу, для того, щоб меншу шкоду. Ну, нібито, це не точно. Бо нібито в 22-й фермі топталося все. Дивись, на спереду поле соєю, воно ж велике. Бляха, його би купити. А ми його купимо, а. У нас є за що. Ну, типа, ще контракти виконаємо будь-які. Ну, бо, типа, поля по-любому в цій ігрі купляти треба, вони не дешевіють. А на цьому полі я дивлюся соя і ще й покроплена. І удобрена два рази. Тільки що вапно треба і оранка. А це взагалі, типа, ще нормально читається. Обично тут поля в бур'янах. Чехи взагалі за їми не дивляться. Чи то там камні мають бути? Камні. Ні-ні, камні відключив. Це тільки контракти з камнями. Тут немає полі. Зараз. Тут сплошні камні. Зараз я гляну, скільки воно коштує. 151 тисяч. Площа. Дуже довге і прикольне. Та ти що, це ж мрія. Якщо ми продамо, це от. 2,5 гектари. Ти що, це ж багато. Бо це поле, що ми зараз робимо, воно гектар 26. То в два рази більше. Блін, всі бабоси. А потім та своя продасться. І будуть гроші трошки. І завдання виконаємо. Прикольне поле ще. А, на свою ж страшне комбайна буде взяти. Кожди ти повний. Я просто на поле дивився. І це от. Глянь, до щось тут росте і вже... А, бур'яни якісь жовті. Перекоти поле росте. О, да, Америка. Дикий захід. Це мох. Давай ще чуть пориїться, бо в мене не вистачає 10%. Все. Нам ще хватить. Як я розчитую, що з цього поля, ну, 60 тисяч вийде. Ні, може менше, блін. Капець, не їде трактор взагалі. 60, хай буде 60, у нас буде... Він із середини почав цього обирати. А він, то можна виставити. А я не виставив. Можна, щоб він це по кругу спершу обійшов. А він зараз по центру поворе, а потім по кругу. Типа по-культурному, не так як на селі, горуть по прямі, типа, і ося земля потім на дорогу попадає. Мене батько це так не любить. У нас, типа, є багато в селі, що горуть, і просто дорогу, де стежка кудись веде, землею закидають, і їдеш з трактором і поскакаєш. Є такі в нас. І батько потім... Ой, блін, як вовчен туди поїхав. До магазину на парковку попав. Це капець, тут вже виходить. То він не їде взагалі. Ця кончула, чунчула не їде. Не спіши, бо я не встигаю. Не тягне, не встигає. Майже, 3%. 3%. Оце звуки прикольні, бо борта брязкають. Хоч трохи. Так, вони вже не мають брязки. Вже по. Ну, типу, да. О, тепер 100. Я теж. Ого, їдрит. Тобі там каву треба, кавову машину, типу. Хлопці заварив. А дивись, тут реально, мабуть, Гольф 4 універсал катається. Я не бачу. Щось геть похоже.
Блін, я знайшов цей от Passat B7, але він 200 штук стоїть. Там 100 чимось пробіга. То тобі вже таке, блін. Вже під B8 ціна. Знов не туди поїхав. Знову не туди. Блін, на того посада, що це пригнаний звідкись там, то його типу забрали. Я його думав купити, типу, але в мене не було тоді ще бабла. Його забрали. Що, прям були б гроші, то поїхав в той момент? Ну так. Да. Бачу, як це гарячі я, пиріжки. Я а, то вже тебе вже прибавилось? Так, да, але блін, там одні автомати. Просто. Зброя це погано. А, тут купляти щось можна. Я бачу фігня, під'їжджаєш щось купити. Будь-які, мабуть, можна купити ті, що я продаю. Ладно, шутка. Тому яке зерно, добриво. Типа магазин перекуп. Типу, да, продав, купив. Подивіться, що гляну, скільки все-таки баблішка додавилось, фінанси. 120 тисяч. Уже 50-очка вийшла з того, то чуєш. Капець, то будь-які виїв в 2 рази дорожче, чим соя виходить. Да, морохи теж в 2 рази більше. Може, псої можна. По сіянню те саме. Оце тільки що збирання. Збирання десь плюс-мінус. Ні, якщо взяти збирання, то навіть не в 2, а в 3 рази довше. Можна було взяти якось комбайна там з такою жаткою, широчезною просто. Треба глянути комбайни, да. А тут, тут комбайни велетенські додавали. Ну, для тип... збирання. Для збирання. Буряков. Шпинат, не шпинату. Там овочів. Є. Тут додавали цей. Буряк червоний? Це буряк ні, червоний. Ні, це цукровий. Буряки цукрові. З червоним взагалі не знаю, як там воно. А де в якій категорії? Та там, шукай десь. Я навіть не поясню нічого. Картопля. Блін, знов ця вантажівка продається, вже ж одна є. Буряку. О, це обичний буряк, типу, да? Там, мабуть, десь. Просто буряку. Так. Я ще подивіться, що там ціни на... Взагалі, які ціни на морку? О, бурякозбиральні комбайни, коротше. То, кажеться, червоний. Як червоний буряк? Дешевший за цей. То це не червоний, це кормовий виходить. Та ж не може бути такого. Червоний буряк. Хто таке бачив? Як червоний буряк? Цей що на борщ? Так, да, щоб він був дешевший, чим цукровий буряк. Це який ми зараз косимо. В 2 рази майже дешевший. Це просто жесть. У нас зараз цукровий, так? Да? Так, да, так. Да. Ну то ж видно. А я, до речі, подивився, горох такий, як соя по ціні майже. А та ну його для його той комбайн чупакабра треба. Як сою можна молотити звичайним комбайном. Тоді чому? Так, ще, мабуть, буде цей прицеп, і ми ще один. І вийде... Ще буде і буде. Чики-дрики, бданки. Зараз доверху доїдемо. І повний, і там ще раз. І дай, вийде. Вийде в нас 200 тисяч. Ще 50 тисяч останеться, так як поле купимо. Байна в оренду. Ну, в оренду може зробити, як ти кажеш. Типу, завдання, жатку орендувати. Але зараз кажеться, що... Ну, типу, перевіримо, все одно ж, то завдання пройдеться хоч. Ужас. З цим трактором. Deutsch Facher.
Я взагалі думав, що це Lamborghini, бо, типу, були трактора Lamborghini і геть похожі на цього. Абсолютно похожі. Таке відчуття, як вони викупили бренд. Не їде, не їде. Ого, нічого собі. За бортом 17 градусів. Тут в тракторі показує. А Це що ж тут ще з горає? оборотами? Ще горає. Та як він типу ще якось швидко, я думаю, вона набагато довше буде. А після оранки не треба це є. Ну, по-перше, культивувати, а по-друге, бур'яни. Бур'янів не буде. Це типа двойний бонус. Круто. Ну, типа, я за те, щоб взагалі зробили, що як ти кожен раз ориш поле, то там взагалі бонус такий непоганий ішов. А то в реальності я уявляю, якби це ми змолотили щось і ти прокультивував. Там стерня як терчала, так і терчить. І потім уже сіять, то це взагалі ні про що. Хіба якийсь культиватор потужний такий, якийсь там, що там якісь ще диски, борона, типу якась дискова і культиватор все в одному. А ззаду ще каток такий хороший. Треба думати, що наступне буде сіятися. В цьому сезоні вже нічого. А в наступному побачимо. Горьох. Шпінат. Хотілося би, щоб горох збирав обичний комбайн, а не додавали отую чудо техніку. Я лечу самолетом. Да, скоро все. Дивись, ще зараз бункер рани. Ай-яй-яй-яй-яй. Чіпку не хватить. А можна висипати цей буряк, куди до нас поливати? Ні. Буряк тільки на кучу в цій прекрасній грі. Типу, а потім страдає, мучаться його збирати. Ну точно як роблять? Кагати, на кагати тупо висипають. А потім фігня тут є така. Шнеками. Засмоктує і вантажівку викидає. Це якщо так робить, то просто здуріть мона. Ну так в реальності роблять. Але ну його в дупу. Оці кагати. Ти казав, що їхав і бачив, валяються. На краю поля. По 3 метри тільки височить. Да-да, і довгі. Оце типу. Є тут теж техніка для цього всього. Але я. Буряка просто стільки, що. То ж цукор. Я колись в 17-й фермі попробував і думаю, ну його в дуб. Яка то дурь. Самому нереально. Просто нереально. Бляха, 92%, 93%, 94%, 5%, 6%. Що це воно? Тютель-пютель. 9%. 100. А вже то темніє. 500 літрів осталось. Тут треба цього. Поки ще мона. Я не знаю, може зараз ще зів'яниться соя, де вона там. Соняшник, соя. Ні, нібито не повинна ще в нас типу. Один день є. Беремо зразу комбайна в оренду і... Думаєш, без завдання, да? Да. Щоб не мучити цього. А провіримо ти... якось слідущий раз. Зараз ти штукою поїхав. Велетенський. Не знаю, я думав, десь припаркувати. А, блін, вантажівка. Ти можеш вантажівкою поїхати, вона там десь стоїть. Куда? А потім... І висипати у фуру. Вантажівка там є, ота в нас. Той.
Та ну, я лучше нею приїду сюди. Ну, то ж вантажівкою, так. То ж, все штукою ти не пролізеш, тут та вузенька дорога. А де я знаходжусь взагалі? Що це вона стоїть десь? От диви, на звук піпкання. На звук піпкання, каже. Пожди зараз. Я піпкаю. О, бач, все знайшов. То світиться воно як японська якась сая. Ти фари повключав. Як індуси люблять розкрашувати, тюнінг робить. Типу, всюди одну ленту, яку знайдуть в Індії, на машини наліплюють. Є такі фанатики. Так, трактор я цього вставляю, він буде тягати. Это вона туди грузне по піску, як їде. Та, печально. Що вона така низенька? Це таке велетенське. Там буряки поб'ються, правда. Ужди, а чого в нас грошей так сильно поменшало? 190 тисяч. Десятка мінус взялася зразу. Цікаво. Може, той зарплату зжирає сім'ї. А, вартість оренди техніки мінус 11. Прикинь. Я в шоці. Оцьо, дали. А, бо по годині вже техніка вся робить. У мене година на працювання, ми годину часу. Це прикинь, якби ми на 10 секунд раніше справились. То виходить би заекономили бешені бабки. Якраз на P8 Passata. Гадості. Ну його в задницю цю оренду техніки. Ти де висипаєш біля всіх маленьких полів? Двох. Там, де ти їхав, прям машиною. Там є, там вона. Все, коротше, вертаю я. Вели того. Ой, блін, а тут у нас двір уже. Що це таке? Ладно. Так, придбати. 151 тисяча. Оце тут намісили грязючки. Реально тут прикольно зробили. Хай би взагалі на. От я вже бачу, печеш. Зараз машину якусь. Ох, розминаться добре. Блін, що з двором? Де грейдер? Тут сюди грейдер треба. Або в бетон все. Блін, а вже темно, зараз прийдеться зі світлом працювати. Ікс нажми, а розклав, да. А нам сіно не треба, чи воно там А тут нема. без стіни? Сіно тільки пшениця, овес, ячмінь. Все остальне січка. Ці дерева зразу треба позрізати. Мішають тут страшно. О, точно, де там той наймит? Ще щось тут орить, прикинь. А вже якраз доорує. Бо ще ж одна грядка є. Ще оця грядка, а ще потім оцю свою переоре. Бо тут теж треба. Ще й вапно треба. Бур'ян? А, це бур'ян тут росте. Що там, добре бункер сипле, чи так собі? 5%. Ну це соя, вона за буряк 7 раз дорогша. Ой, 5. Шкода, нема насісти. Коротше, врожайності лютої ждати не треба. Але по ідеї це ж поле. Дивися, там вийшло гектар. Гектар 26. Скільки ми заробили? Зараз я скажу, яка площа. Все ми. Фінанси. 143 тисячі. Коротше, виходять одинакові поля. Фактично, можна считати однакові. Гектар 26 плюс гектар 26. А це 2,50 пише. Це поле такий, як ще ти. Чуєш? Ну, дивись, я половину поля проїхав, у мене тільки 13%. Ну, типа, да. Та сої. Як я тоді ту сою змолотив, у мене 17 кубів вийшло з двох полів. Це от навіть не повний цей прицеп.
Але сою будемо зараз висипати в бункер. Вона зараз в два рази, мабуть, дешевша, чим потім буде. Але довге поле. Все ще сусіднє купить потім колись. Не то, що там на тих японських картах кручені апендикси. Ну, там взагалі кошмар просто. Ого, раз-два і темно. Нарешті він зробив. Ого, поцвітелка. Світить файно. Та ти що? Ага, не так. Вук то наш. Як він його тягне на цих колесах? І тут світлом дивно. Але тут типа світло тупо зробили. Хіба? Вообще. Та ти що, порівняти з тими фермами куди лучше? Я думаю, так як прожектор були, типа полоси видно, що типа туди світить, ти знаєш. Ні, та ти що, то все одно гарній. Ти включиш 22-му Просто ферму, там воно таке противне. Тут до реалізму дуже далеко, а тут хоч уже прорив порівняти з тим. А що в тебе блимкається? Ти включив, да? Блимкавку. Мігалки немає. Я взаді бачу. Там де труба. Щось мало. Чи задні фари є час? Сипається так слабенько взагалі. Я йду поки по раю. Оцей. Так як цей оре мені не дуже. Я б назад ще. А тут ще цей пук дурбеликовий. Капець, оце оранка. Ні, дивись, він тягне добре цього плуга з горба. З горба взагалі непогано їде. Чомусь таке відхилення йде по курсові. Наймит неправильно орав. Я, мабуть, дарма я взявся. Я, що ти робиш, наймит? Коротше, це те, що наймит це посередині почав орати, це ужас. Так, що тут з двором робити? Пісок, жесть. Ужас просто, що це за дорога? Короче, куб — це 12%. Що 10 кубів сюди влазить? Там 8 кубів. Бункер. Дуже хокчуть. Їсти хокчуть. Я вже їх другий рік не годую. Нічого нормально. Живучі тут акури. Трактор щось мучається. Не теж в оренду взяти. Дарма я збив цього наймита. Він по-новому, він щось там тупенить. Ой-ой-ой, що я на коїль? Що я на коїль? Таке, да, як карман крадеш. Але тут немає більшої половини. Ужас. Чому так мало? Як воно так виходить? Фальшивих 2,5 гектари.
Нас обманули. Підманули, підвели. Чи за оренду зараз віддати кучу грошей? Ні, ні, то вже ж віддались. Головне, більш години не користуватися. А які там завдання є цікаві? О. Завдань табун. Як завжди, саме найбільше це дрова. О, дрова, це хорошо. О, є до збирання цього, як називається, шпінат. Хлопок. Шпінак. Бурячок. Куча, куча всього. Опа. Такий дешман. Просто задарма. Оно нормальне завдання є. 4500. З цими бур'яни. Саме краще завдання для знищення цих бур'янів. Дати швидко якісь і платять багато. Тоді 52 поля би обробив, поки я. Поки я одне урав. А заплатили тобі куди більше. Да, все плоски. Може, якби геть-геть плотненько молотив би, то не було б, а? А? Дануть, відкинуть трубу. Зараз сипане. Сипле. Зараз, блин, плюс 10 кубов. Надіємося. І там десь 3 куба в тебе. 3 було, да? 2? Та ні, ні, бреш. Я бачу. Май 3 куба майже додавлю. А ти що, 12500. Ми їх бомби, вони нас, ми вмираємо, вони там вмирають. І типу, головне не здаватися. І так 300 років. Перемога. Да, перемога. Перемога поля. Так, 1,5 куба є ще? Ну, півтора якраз, ну, чуть більш наче півтора, до двох навіть буде. Може. До двох кубів і вийде 14,5, непогано. Все-таки щось от воно якось непонятно вважається. Там, до речі. Можна вже висипалося ще. Втрата при зборі врожаю. Ні, ні, комбайн новий. Типу, якщо він поломана, жатка там і комбайн, то тоді втрата йде. Так, нема. Я дивлюсь, тут аж ківи деякі дуже помалу крутяться в комбайні. Ні, там, де на вітряка, все чітко. А от те, що на привод. Що Горовича завести? Да. Григоровича. Тож і мені буксують. Нехай підкрутить. Проточить. Нові ці ложки. Проточечку зробить. Сипанинуть, відсипнуть. Це ж уже все, вже можна буде вертати. Диви, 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 як насипає. Та ти шо? 14100. Його вертаю. Все, все, вертаю. Де воно? Машини. А й приїжджають, забирають самі. Я, коротше, як бомжар, я ніколи стільки в оренду, типа, не брав. А що ж воно стільки стоїть? Його купить 100 тисяч, хліб не їсти. Ну, це його на сьогодні хватить? Да, добре, да. Я зараз ще чуть теж. Відключаюся я. Окей. Так, трактора двору є. Тут у нас висипаємо 14 кубів. Робітника я відпустив до хати. Треба буде, мабуть, лягти поспати. А цей вже буде в нас завтра
Там десь потім доорувати ось цю поляну. Ще й вапно розкидати, а чи не розкидати його. Не знаю, мабуть, потрібно буде. Хоча ту штуку брати в оренду за 2000. Ні, в принципі, 2000 це таке фігня. Розкидається. Па-па-па-па-пам. Давайте ми зараз відключу я все світло. Світить гарно. Заглушимо. Трактор вже не треба. Трактора треба повернути. Повернути. Останеться тільки ось той. Взагалі-то. Ні, за сьогодні взагалі він не справиться. І в якому випадку треба завтрашній день. Да. Опаньки, яке світло, листопад. Що тут ми бачимо? Тут бачимо дикі ціни. Дикі контракти, як завжди. Багатенько. Щось, може, і виконаємо. Але це вже, мабуть, буде. Це вже, мабуть, буде в наступному відео. Дякую всім за перегляд і всім до побачення.